Сьогодні ми отримали посилочку з магазину «Шиншилка». Замовляли коврик для туалету, кроки фірми «Туалетмат» з антрациту, розмір 60×40. Так він виглядає, досить приємний на дотик, сірого кольору, з легким таким досить матеріалом. Сподіваємось, що всі крихотки з туалету будуть тут закріплюватися. Також замовляли різні палички для кошеняти, для кота Тріксі і Джим Кет. Ветпрепарати до нас також приїхали. Мисочка для дорожньої переносочки Тріксі. Будемо розглядати сьогодні. І, звісно, наші кліці. Велика пачка американського корму British Cat. Наш улюблений. Будемо куштувати нашою кліцечкою. Так. Перша розпаковку ми зробимо для товару, мабуть, коврик під туалет. Так, як бачимо, розмір 60×40 вказано. Буває різних кольорів, буває зелений, буває сірий. Так, ну, відкриваємо. Досить міцно так запаковано. На застібках. Тут липка всередині липкий матеріал, тому гарно приклеїться до нашої підлоги, до плитки. Розмір досить такий. Я думаю, якраз нормальний. Під туалет буде те, що треба. Тут така гарна лапка видалена. Цікаво. Ну, спробуємо. Чому б ні? Такий м'ягенький. Такий от матеріал. Лінія, думаю, ця розгладиться і буде якраз. Запаху, як такого, майже немає. Звичайна резина. Досить ніжний, приємний на дотик.